Вітаю, сьогодні понеділок, 2 грудня. Мене звати Степан Грицюк, і після нетривалої перерви сьогоднішнім випуском ми відновлюємо роботу інформаційної служби другого телеканалу. Очевидно, час для цього як ніколи сприятливий, бо інформаційних приводів справді достатньо. Політична ситуація в Україні залишається напруженою, і про це треба говорити. Тож сьогодні ми розповімо вам таке. Без перепочинку, незважаючи на прохання влади, українці продовжують мітингувати. Година X, страйки, протести і пильні погляди світових лідерів. Український Євромайдан і його відлуння в огляді наших журналістів. Гірка втрата. Сьогодні Львів прощався з матір'ю зниклого журналіста Лесею Гонгадзе. Кров, поранення і безвісті зниклі. Усе ще невідома доля шістьох мітингувальників, яких досі шукають після суботнього штурму. Інформація про них поширюється соцмережами, про них пишуть в інтернет-виданнях та оголошують по радіо, але знайти так і не можуть. В результаті люди говорять, що зниклі – це не більше, ніж поголос, а в самому МВС від конкретних коментарів наразі утримуються. Ситуацію досліджував журналіст Андрій Фок. У прес-центрі Львівського майдану кажуть, інформації з Києва про зниклих людей поки не надходило. Робота тут кипить як вдень, так і вночі. Активісти разом із координаторами і надалі відслідковують найсвіжіші новини із столиці. Нічого такого, щоб зараз хтось зник і їх шукали, наші координатори в Києві не підтверджують. У координаційному штабі ж пояснюють, списки людей, що поїхали на Київ, є лише ті, які були складені вже після суботнього інциденту. До того штабу народного спротиву не було. Відповідно, людей, які були той час перебували на Майдані, вони були скеровані, ну, хтось сам добирався своїми якимись методами, хтось через студентський, так би мовити, Майдан, який знаходиться біля пам'ятника Шевченка, тому наші списки в цьому штабі фізично ще на той момент не могли бути. З однією дівчиною, що звернулася у штаб з проханням знайти брата, від якої жодної звістки із Києва, нам таки вдалося зідзвонитись. Щоправда, хлопця вже знайшли. Зв'язку з ним не було майже добу. Батьки переживали, тобто, ну, подумали, що треба ще йти в штаб та й запитатися, може вони якось допоможуть. То що відчували? Відчували, звичайно, що переживали, тому що в Україні зараз таке твориться, дивилися за телевізійними новинами, спостерігали, то все бачили і переживали. Не знають про зниклих і у міліції. Кажуть, скоріш за все, інформація є лише у київських колег. Чула, що вчора про це говорилося, що ці питання піднімалися, але чи прийшла якась офіційна до нас інформація, в принципі, вона й не повинна до нас була приходити. Вона могла бути надана тільки правоохоронцям в Києві. Якщо ви все ж втратили зв'язок із своїми рідними, головне не панікувати. Такий самий штаб є і на київському майдані. Активісти обіцяють скоординуватися, якщо ви залишите свої дані. Штаб революції у Львові розмістили у приміщенні обласної ради. Андрій Фок, Роман Тарасов, 2015, другий телеканал. Вистояти і перемогти. Українці продовжують мітингувати. Щоправда, уже з новими силами та настроєм. Тепер революційними. Після кривавої суботи питання асоціації з Євросоюзом стало другим у списку. Зараз людей хвилює інше – як повалити чинний режим. Студенти, викладачі, підприємці і навіть школярі – усі вони впевнені, що творять третю українську революцію. І вона стане основою для нової демократичної держави. Четвертокурсниця Орися Хім'як учора повернулася з Києва. На Майдані разом з друзями вона провела 6 ночей. Був чоловік, який не просто прихистив, він залишив нам ключ від дому, сам пішов на роботу. Тобто людина така довіра була до нас, і він пішов на роботу, і ми з ним так в нього жили 2 дні. Дівчина каже, що минулого тижня на Майдані збиралося усього трохи більше сотні людей. Проте кривава субота змінила усе. По останній день ми вже їхали, ми переїжджали по Михайлівську площу, і там затримались буквально на годину. І я бачила, то вже новий Майдан. Там Майдан просто воскрес. Там з'явилися люди, які вони, там не лише вже студенти були, там були старші люди, свідомі. Люди, які вже стояли і розуміли, що вони вже не так захищаються право на ЄС. Вони стоять, щоб захистити свою націю, свій народ. Тепер Орися страйкуватиме у Львові. Сьогодні біля пам'ятника Шевченку майже 20 тисяч людей, яких об'єднала спільна ідея та революційний дух. Ця революція, я вважаю, вона повинна бути останньою. Вона повинна бути такою, яка буде
приведе нас до того, до тої мети, до якої ми прямували і прямували наші попередники. Особисто моя надія, що повинні вже бути нове покоління. Покоління, які вже народилися після здобуття незалежності. Можливо, вони зараз занадто молоді, але вже повинні появлятися якісь лідери, щоб в майбутньому вже виросла нова нація. Батьки Наталі Нобель були політв'язнями, мріяли про краще життя для неї ж. Жінка стримує сльози, адже того життя так і не настало. До пам'ятника Шевченку її приводить мотив з минулого століття. Гідне майбутнє її внуків. Україна буде вільною без того президента, без того уряду, без тої Верховної Ради. Повну всю перебудову. Незалежній Україні – незалежність. Слава Україні! Окрім студентів, сьогодні за парти не сіло й чимало школярів. Вони переконані, майбутнє у їх руках. Янукович, то він якби така тварюка, так сказати. Ну, взагалі, мене він не влаштовує. Треба, щоб всі люди виходили, протестували проти нього, робили так, як він для нас ставиться. Ми хочемо в Європу, але ця Європа має починатися з кожного з нас. Ми маємо бути якимись цивілізованими, свідомими. Львів'яни вирішили, чинний уряд та президент мають піти. Переконують, на Майдані стоятимуть до останнього. Люди просто надто довго терпіли і зараз просто всім обірвався терпець. І от зрив підписання асоціації, це просто став таким поштовхом, останньою краплею. І люди зараз просто хочуть змін. Мені здається, конкретно, можливо, навіть не всі усвідомлюють, яких саме, але люди хочуть змін. Львів'яни вірять, що саме ця революція змінить не лише чинну владу, а й створить нове демократичне суспільство в Україні. Марія Шепель, Олег Возний, 2015, Другий телеканал. Революція та її наслідки. Одні виїхали на Майдан до Києва, інші вийшли на площі міст і містечок. Дехто страйкував і навпаки, не вийшов нікуди, навіть на роботу. Принаймні, до цього наполегливо закликали кілька мерів. Не вийшли на роботу і урядовці Кабміну, бо його заблокували. На жодні поступки влади люди так і не пішли. Тож як розвивалася ситуація в країні в огляді нашого кореспондента Ярини Матвіїв? Другий день євророволюції в Україні оголосили всеукраїнський страйк про тиху акцію непокори. Сьогодні заявили міські ради Тернополя, Львова, Івано-Франківська. Але люди страйкують у Криму, Полтаві, Києві. У Львові страйк оголошено, проте сьогодні на роботу все ж вийшла більшість львів'ян. Магазини, державні установи, лікарні працюють у звичному режимі. Не працюють усі вищі навчальні заклади. В 10-й ранку колони з тисяч мітингувальників знову прийшли на Євромайдан до пам'ятника Тарасові Шевченку. Як і 1 грудня, мітингувальників зібралося понад 50 тисяч. Тим часом у Києві опозиція оголосила на сьогодні про блокування роботи Кабінету міністрів. Від ранку мітингувальники машинами та живим ланцюгом перекрили в'їзд на територію будинку уряду. Урядовці до Кабміну на роботу не вийшли, на Майдані триває мирне віче. Там виступають лідери опозиції. Минулу ніч Майдан пережив спокійно, провокацій та штурму Беркуту не було. Зранку у Верховній Раді відбулося засідання Погоджувальної ради. На ньому лідери опозиції виголосили свої вимоги. У них поки два пункти: відставка Азарова та всього складу Кабінету міністрів та звільнення Тимошенко і трьох затриманих активістів минулої ночі. Лідери опозиційних фракцій оголосили вимоги та залишили Погоджувальну раду. Спікер парламенту Володимир Рибак повідомив журналістам сьогодні, мова про введення надзвичайного стану в країні зараз не йде, він не бачить підстав для цього. Проте ситуацію на Майдані розглядає Генпрокуратура. Реакція Заходу на події в Україні досі стримана. Європа та США не поспішають приймати рішучих дій, не делегують для переговорів з українською владою своїх представників. 2 грудня українці у всьому світі проводять масові акції протесту в Барселоні, Парижі, Стокгольмі, Осло, Торонто, Вашингтоні, Нью-Йорку. Пікетували і представництво України в ООН. Українці закликають Америку терміново ввести санкції проти Януковича та членів Кабміну. Засідання Польської ради нацбезпеки, присвячене ситуації в Україні, проведе найближчими днями президент Польщі Броніслав Комуровський. Українське питання Комуровський обговорить з урядом та парламентськими силами. Також він хоче провести телефонну розмову з Януковичем. Адресні санкції проти ініціаторів силового розгону Майдану може запровадити Євросоюз. Про це повідомляє і ТАРТАС з посиланням на дипломатичні джерела в Брюсселі. Ситуацію в Україні дипломати називають напруженою та хвилюючою, наголошують. Застосування владою надмірної сили проти мирних мітингарів неприпустиме. Сутички під адміністрацією президента засудили посли Євросоюзу та США Ян Томбінський та Джефрі Пайет. Свою позицію вони висловили у спільній заяві.
Внутрішні війська МВД Росії не можуть брати участь у масових конфліктах в Києві. Про це повідомив прес-секретар МВД Росії Василій Панченко, повідомляє Інтерфакс Україна. Шевченківський районний суд Києва 2 грудня масово відпускає студентів, затриманих на акціях в неділю. За сутички з Беркутом сьогодні судять 10 затриманих студентів. Суд у всіх випадках приймає рішення повернути матеріали міліції через те, що вони незаконно оформлені. Міліція звинувачує студентів, яких жорстоко побив Беркут, у дрібному хуліганстві. До Києва їдуть внутрішні війська 2 грудня. На сайті МВС оприлюднено інформацію. Станом на 10 ранку 2 грудня для забезпечення громадського порядку у Києві залучено близько 1000 військовослужбовців внутрішніх військ, які несуть службу поблизу адміністративних будівель, йдеться у повідомленні. Непоправна втрата. Сьогодні Львів прощався з Лесою Гонгадзе. Матір зниклого журналіста Георгія Гонгадзе пішла з життя на 69-му році. Родичі кажуть, що перед цим жінка дуже довго хворіла, але лягати в лікарню навідріз відмовлялася. Львів'янам, та й не тільки, вона запам'яталася вічно заплаканими очима і тим, що до кінця так і не змогла повірити у смерть сина. Провести її останню дорогу до церкви Преображення Господнього прийшли сотні мешканців Львова. Львів прощався з Лесею Гонгадзе 2 дні. Матір зниклого опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе померла 30 листопада після тривалої хвороби. До Преображенської церкви, де у неділю та у понеділок зранку тривав парастас, не зупинявся потік людей, що хотіли віддати данину пам'яті мужній жінці, яка виховала відомого журналіста, героя України Георгія Гонгадзе. Відомий громадський діяч Ігор Калинець каже, познайомився з Лесею Гонгадзе випадково. Однак спогади про зустріч з цією мужньою жінкою залишилися на усе життя. Я не розпитував нічого і не влізав в її душу, бо я знав, що це страждена жінка, яка вміє себе мужньо вести, достойно вести, і яка, мабуть, до кінця так і не повірила, що її сина вже нема в живих. Можливо, на тому світі правда їй відкриється, і, можливо, там вона зустрінеться з сином. Проститися з Лесею Гонгадзе прийшли близькі та рідні, також колеги, журналісти і друзі Георгія Гонгадзе. Усі вони були поруч з матір'ю друга. Сьогодні, на жаль, прощаємося з людиною, яка відійшла у вічний світ, так і не дізнавшись правди про свого сина. На жаль, а можливо, на щастя Лесі Гонгадзе, вона відходила в вічний світ з думкою про те, що Георгій є живий. На цьому світі, сьогодні, у вічному світі, вона вже достеменно знає, на відміну від нас, де її син перебуває. Можливо, десь в тому її душа і заспокоїлася. Ми маємо сьогодні всі сказати: простіть пані Лесю, тому що перед нею завинила вся українська влада, а можливо, завинили і ми, люди, котрі не домоглися від влади сказати правду, що сталося. Водночас усі, хто прийшли проститися з Лесею Гонгадзе, висловили сподівання, що українські матері не втрачатимуть більше своїх синів. Усю організацію похорону взяло на себе місто. Це померла велика мама, яка мала дуже велике серце, яка любила всіх. Це особлива жінка, і цю особливу свою любов вона передала Георгію. І так шкода, що місто осиротіло. Але наша задача – робити ті добрі справи, про які вона говорила, щоб вони відбувалися і щоб вона гордилася своїми рідними львів'янами, нашим містом і нашою державою. Поховали Лесю Гонгадзе на її прохання на цвинтарі у Брюховичах, де покоїться її батьки. І далі ми планували запросити у нашу студію журналіста та керівника прес-центру Львівського Євромайдану Отара Довженка. Однак через напружений робочий графік завітати до нас він, на жаль, не зміг. Тож ми вирушаємо до нього. Отже, Отаре, бачимо, роботу в прес-центрі кипить. Для цих цілей одна з кав'ярень міста надала люб'язно своє приміщення. І, наскільки мені відомо, люди працюють у 3 зміни. Наскільки це так? На одній зміні працює до 5-6 людей, інколи буває більше, але ми тоді просимо інших працювати дистанційно, тому що тут просто немає місця. На нічній зміні, як правило, 3-4 людей. І крім того, нам багато людей допомагають, приносять фото з Майдану, наприклад, відео приносять і так далі.
Ви якось координуєте свою роботу з київськими колегами? Ні. Зараз уже, якщо до того ми були в контакті з організаторами, то після 29 числа, коли той перший Євромайдан розпустився, то зараз, принаймні, ми не координуємо точно. В соцмережах з людьми, які ведуть акаунти в Євромайдану і так далі, ми, звичайно, співпрацюємо, обмінюємося інформацією і так далі. А що стосується акції протесту, то зараз у Києві відбувається опозиційна політична акція протесту, а з штабом опозиційної акції ми не співпрацюємо. Отара, ти є відомий журналіст і колумніст, і зрештою за політичними подіями слідкуєш не тільки, очевидно, з цього прес-центру. На твою думку, коли слід очікувати з'явлення гаранта до народу, і чи взагалі це з'явлення буде? Бо наш президент дуже довго тримає паузу, як на мене. Я думаю, що сьогодні-завтра. Можливо, сьогодні ввечері, можливо, завтра вранці. Інше питання, що він скаже. Тобто... Це може бути якась подачка, типу відставки міністра внутрішніх справ або щось таке. Це може бути навпаки запровадження надзвичайного стану. Що саме буде, я собі не уявляю. Тобто, поки що дуже багато такої напівправдивої інформації, яку важко перевірити, і я не знаю, кому вірити і чому вірити. Зараз перед Януковичем стоїть принциповий вибір, тобто стояти до кінця і відстоювати свою владу, чи йти на поступки щонайменше. Чи взагалі не здається тобі, що оточення Януковича просто його злило, бо вихід Рудьковського, Жванії, Богословської. І мені це взагалі нагадує ситуацію, як у тій приказці, коли з корабля першими втікають, не хочу говорити, які тварини. Це інше питання. Мені здається, що вони просто тікають, щоб врятувати свою політичну кар'єру, тому що цілком можливо, що незабаром бути в Партії регіонів – це буде просто хрест на подальшій політичній кар'єрі. Ми подібне дуже багато бачили у 2004 році, коли з провладної більшості в Верховній Раді виходило дуже багато людей і перебігали до помаранчевих. Я думаю, що це хороший знак. Це означає, що вони не бачать перспективи в Партії регіонів, а отже, можливо, у влади не все так добре, і влада справді дуже розгублена зараз, і не бачить перспективи перемоги в цьому конфлікті. Але з іншого боку, після 2004 року, як ми знаємо, двоє людей наклали на себе руки, Кравченко і Кирпа. Хоча, якби вони тоді того не зробили, то зараз, я думаю, вони були би при владі. Тобто, можливо, їхня паніка просто трохи передчасна. Я маю на увазі тих людей, які зараз виходять з Партії регіонів. Зараз активно за ситуацією в Україні спостерігають західноєвропейські лідери, і не тільки лідери всього світу. І всі вони активно запрошують у Європу, Євросоюз, наголошують, що двері залишаються відкритими. На твою думку, чому ця риторика не була після помаранчевих подій у 2004 році? Адже тоді ніби до влади прийшов проєвропейський лідер. Чому про асоціацію почали говорити тільки зараз? Насправді не було політичної волі до реальної інтеграції. Тому що у Ющенка взагалі була така, був такий рефлекс не віддавати. Тобто він не хотів ділитися контролем, він боявся ділитися контролем. А євроінтеграція – це все-таки передавання частини наглядових функцій контролю і так далі Євросоюзу в перспективі. І більша прозорість влади, відмова від якихось закритих корупційних схем і так далі – це те, що і цій владі, і попередній владі просто не давалося в силу психологічних причин. Вони не були до цього готові. Я думаю, що Янукович до цього так само не готовий, і я сумніваюся, що якби навіть він зараз підписав цю угоду про асоціацію, то за цієї влади її би виконували і втілювали. Тепер наша мета, щоб наступна влада, чи вона з'явиться зараз, чи вона з'явиться в 2015-му, була не така. Щоб вона була відповідальна перед суспільством, і щоб вона могла виконати волю більшості українців щодо асоціації, а потім вступу в ЄС. Бажаємо успіху, щоб прес-центр отримав тільки позитивні новини. Дякую.
І на цьому ми прощаємося з вами. Завтра зустрінемося у цій же порі. Сподіваємося, що наступний день принесе більше позитивних новин. Залишайтеся оптимістами, незважаючи ні на що.